Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глава Чечні Рамзан Кадиров злив свого недавнього союзника ватажка ПВК Вагнер Євгена Пригожина і почав активно розхвалювати його супротивників генералітет РФ. Він став на бік переможців цього конфлікту. Увагу на важливі внутрішньополітичні процеси в РФ звернув відомий російський опозиціонер, екс-депутат держдуми та політемігрант Геннадій Гудков. В ефірі Ютуб каналу Ходорковський лайв Кадиров відрізняється від Пригожина неймовірно точною чуйкою на кон'юнктуру. Те, що він зник, це не просто так. Він відчув, що відбуваються рішучі зміни в Кремлі. Він швидко. То перебудувався, зверніть увагу, що генерали Пригожина почали мочити, коли Путін передав їм карт-бланш зведення війни. Поділився з ними владою, і генерали почали використовувати владу, щоб помститися Путіну через Пригожина. Кадиров це зрозумів, він швиденько зорієнтувався, розповів Гудков. Він нагадав, що на тлі цих процесів Кадиров несподівано заговорив про плани створити власну ПВК. Опозиціонер вважає, що це був сигнал для Кремля. Він путіну послав сигнал, що його краще не чіпати, що присягнув, все зрозумів. І якщо що, готовий почати сепаратистський проєкт, розхитуючи. Кавказ, цей сигнал було враховано, і Путін зробив такий жест дуже зрозумілий, прийняв його сина, показавши, що Кадирова не чіпатиме. Кадиров цю ситуацію виграв черговий раз, повідомив Гудков. Він упевнений, що голова Чечні вже готується до того, що РФ перестане існувати внаслідок нинішньої війни. Кадиров вже потихеньку поступово готується до можливого розпаду Росії, оскільки він при цьому втратить підтримку Путіна, йому треба якось виживати. Він зараз створюватиме приватну армію для власної безпеки. Поділився інформацією. Політик він запевнив, що в еліті Чечні є люди, Трі хочуть незалежності своєї республіки. Раніше інший російський політик-опозиціонер Андрій Піонтковський розповідав, що насправді задумав голова Чечні. Рамзан Кадиров завжди позиціонував себе не як секретар Грозненського райкому партії Єдина Росія, а як керівник незалежної чкерії. Кілька тижнів тому він зробив сенсаційну заяву, в якій з награним докором українцям згадав, що ми ж 15 років тому гречноїчкарі і я в тому числі боролися проти Російської імперії, але нас ніхто не підтримав, ні західні українці. Тому Чечня була змушена. Укласти якесь перемир'я з Кремлем. Але річ у тому, що Кадиров насправді виграв війну у Росії, Путін це вже визнав. Лідер РФ платить величезну данину Чечні, а за це Кадиров демонструє зовнішню лояльність Кремлю. Насправді Кадиров завжди відчував себе лідером незалежної Чкерії, а зараз він бачить, як справа добігає кінця до падіння путінського режиму, і він знає, що в нього укладена особиста унія з Путіним, і він зобов'язаний тільки йому. Решта силовиків ненавидять Кадирова, і після поразки Росії вони будуть готові ліквідувати його і знову здобути владу в Чечні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.